Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці від компанії Lucky Seed має бути зазначений логотип компанії, назва культури та сама назва. В нашому випадку це капуста білоголова гарантія. Кількість насіння в упаковці, маса тисячі, партія, дата пакування, схожість, сортова частота та те, що насіння відповідає ДСТУ, оброблено Royal Flor плюс Актара. З іншої сторони упаковки зазначено застереження щодо використання насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.